Друзі, піший марафон в підтримку Збройних сил України для 57-ї окремої мотопіхотної бригади, 3-ї танкової бригади. Сума збору 300 тисяч. Вже зібрали на сьогоднішній день 221 тисячу. 19-й день ми прямуємо з Києва. Сьогодні вже нас зустрічає Тернопіль. Дякую кожному, хто долучається до збору. Ветеран Сергій Кукушкін йде з Києва на Говерло. Це другий піший марафон, який чоловік організовує, щоб підтримати побратимів. На найвищу гору України, каже, підніматиметься вперше. Підкорити її було мрією. Було бажання взагалі підкорити Говерлу, а так як я захотів і на Говерло, і ще й хлопцям закрити якісь потреби, долучився, отак от зробив приємний і корисний. 800 кілометрів шлях, найскладніше – погодні умови. Тому що зараз така більш погода, що дощі, оце трошки зупиняє, але в цілому то, ну, таких перешкод не бачу. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій воював у 57-й бригаді, проте в грудні минулого року отримав поранення. Отримав поранення в голову, в плече, проходив службу в Бахмуті, в Часовому Яру, в Куп'янську. І зараз вже за станом здоров'я я рахуюся як демобілізований сержант у відставці. Під час походу Сергій Кукушкін зустрічається з людьми в громадах. На Тернопільщині завітав до Всеукраїнського храму Пантеону в Лішні Кременецького району, а також зустрівся з ліцеїстами у Вишнівці. Поки Сергій іде до Тернополя, біля нього зупиняються водії авто. Серед них – артилерист Олег Янусь. Бачу, ти йдеш, тому не підвозить. Так, у мене піший марафон в підтримку Збройних сил. У мене теж є Збройних сил. Вітаю зі святом, по-перше. Дякую за захист, дякую за те, що ви робите. Все нормально. Дякую. Слава Україні, хлопці. Дякую за підтримку. Ну, бачу свої. Йдуть, я вже його замітив у Вишнівці. Ну, знаю, що підвозити він не сідає, він йде пішки. Все. Думаю, стану, ну, якось так ще підтримаємо своїх. Щоб задонатити, зупинилася також Наталя з сім'єю. Бачили ще його, як ми в Києві, напевно, як він йшов, ще два тижні тому, і побачили його. Ми як їхали в Тернопіль, то побачили, але не встигли зупинитися. І вже назад, кажу, зупинимося. Імена тих, хто донатить більше 500 гривень, Сергій записує на прапорі України. Стяг, каже, залишить на Говерлі. Нікнейми тіктока хтось пише, інстаграма, оце все. Ну, таким чином ми і назбирали вже 221 тисячу, тому що людям цікаво також щось і на згадку про себе мати. Хтось каже, що ось моє ім'я вже буде на Говерлі, тому і я маю піднятися, тому є така мотивація. За день, розповідає Сергій, намагається проходити від 20 до 25 кілометрів. Сьогодні подолає 39. Від Тернополя до Говерли виходить через Івано-Франківськ 246 кілометрів. Ну, розраховую так, якщо 25 кілометрів на добу, це десь, ну, 10 днів. Під час пішого марафону Сергій веде прямі трансляції в TikTok. Також має телеграм-канал, в якому публікує фото та відео з походу. Через соцмережі, розповідає ветеран, залучає донати та знайомиться з новими людьми, які дають нічліг. Сьогодні в соцмережах вітав побратимів з Днем захисників і захисниць України, а також вшанував полеглих бійців. О 9-й годині я зробив хвилину мовчання на трансляції. Дякую кожному захиснику, захисниці за вашу службу, за те, що ви робите. Слава Україні! Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.